Ми в Кременці на вулиці Шумській, 8. За моєю спиною будинок, який горів вчора близько 22-ї. Зараз поліцейські тут проводять слідчі дії. На територію будинку заходити забороняють. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що на місце події виїжджали криміналісти, судово-медичні та пожежні експерти. Поліцейські встановлюють особу, причетну до смерті кременчанина, опитують сусідів, з'ясовують, з ким загиблий спілкувався. Анатолій Заєць орендує квартиру в Кременці біля будинку загиблого. Каже, цієї ночі був понятим. Вчора приблизно десь в годині 10-10.30 я повертався з центру міста додому на квартиру. Я тут проживаю на квартирі, я сам не місцевий. І працівники поліції, які знаходились тут на даній точці, взяли в мене свідчення. А вже через годину до нас постукали в двері ті ж самі працівники поліції і сказали, що діло дуже серйозне і потрібно двох понятих. Ми чули з того, що ще в цього дядька, який загинув на квартирі, знаходився ще один хлопець. Він перебував під час злочину на другому поверсі, але нічого з цього не чув. Нам розказали працівники міліції, що зробили допит з нього і сказали, що він був в наушниках і не чув, що коїлось знизу. Він розказує їм, що почув дим, тобто чад, не міг дихати і він спригнув з другого поверху. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа розповіла про пожежу в будинку загиблого. Горіли речі домашнього вжитку в кімнаті. Загальна площа пожежі становила 10 метрів квадратних. Під час гасіння вогнеборці врятували громадянина 2003 року народження. Також в будинку виявили тіло чоловіка, власника домогосподарства. Пожежу ліквідували о 23:42. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.